Представники Народного фронту Микола Федорук і Максим Бурбак закликали буковинську громаду не продавати свої голоси. Кандидати в народні депутати України нагадали про моральну відповідальність виборців, порекомендували попередньо знайти себе в списках та ознайомитись з програмами кандидатів. Я закликаю громадян, закликаю виборців не продавати свій голос, бо це як продати душу свою. Я закликаю їх не піддаватися на якісь залякування, вмовляння, а просто прийти на виборчу дільницю і свідомо зробити свій вибір. Конкретним прикладом продажу голосів назвали 204 округ. За даним фактом, в Сокирянському районі відкрите провадження з ознаками кримінального правопорушення. Відповідаючи на запитання журналістів, чи боїться відкритих дебатів з опонентами, Микола Федорук пояснив, таке рішення мають прийняти в його виборчому штаті. Я як юний піонер завжди готовий. Однак кандидат в народні депутати від радикальної партії Олега Ляшка Назар Горук не захотів іти в штаб Народного фронту і, скориставшись нагодою перед журналістами, запросив Федорука на відкриті політичні дебати. Давайте ми з вами зараз узгоджуємо про політичні дебати у п'ятницю, до прикладу, о 7-й годині звернемося до телеканалу. Пане Назар, це наша прес-конференція. Ви готові? Я ж відповів на це питання. Я чекаю вас в коридорі, і ми скоригуємо. Зачекайте на вулиці. Ви почекайте на вулиці, на цьому самому коридорі. Ви зверніться, будь ласка, до мого штабу. Ні, я нічого в цьому житті вже не боюся. Ви боїтеся проводити дебати, це зразок демократії. Я особисто сам до вас прийшов, не боячися нічого. Будь ласка, я з вами дебатую і вас не боюся. Давайте, щоб чернівчани це побачили. Як бачать чернівчани бачать. І я не боюся, абсолютно готовий відповідати на ваші питання. Назаре, зачекайте, будь ласка, ми з вами проговоримо. Да. Кандидати в народні депутати згоди так і не дійшли. За словами Максима Бурбака, дехто використовує їхні прес-конференції, бо не в змозі скликати свої. Іван Бочолинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.